прийшов по снігу першому. Не мій. Такий увесь в пороші сніговій. Приніс останній хризантем печаль. А вітер десь розлуку провіщав. Чи щирий був? Чи добре вивчив роль? Казав, любити буду. Лиш дозволь. А зберегти вогонь душі не зміг. Упали квіти на холодний сніг. Вже замила завійниця сліди. Спинився відлік часу назавжди. Мов серце розірвалось на бігу. І хризантеми мертві на снігу.